Футбол24.ua. Вгадуй результати матчів і вигравай крутезні призи. Вітаю, друзі. Мене звати Ігор Гаврачак. Це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні 12 серпня, і саме на 12 серпня понеділок я вам пропоную глянути карту бойових дій. Що хочу сказати відразу наперед, що 11 серпня відзначило саме на Курському напрямку те, що відбувається в Курській області Російської Федерації, тим, що просто таки шалена, велетенська кількість обмінного фонду вдалося нам отримати. Суть в тому, що там понад 1000 і кадирівців, і строкових військ було взято в полон. Наші бійці навіть жартують, що їм заважає просування саме те, що дуже багато дезорієнтованих і ахматівців, і, знову ж таки, строковиків. На жаль, через політику Ютуба я вам не можу цього показати, але в прямому розумінні телеграм-канали і ворожі також телеграм-пабліки кишать відео того, скільки в полон потрапляють з російської армії. Знову ж таки, це і ахматівці, вчора вам розповідав, що їх в Курську накрило добряче, так. Це також строковики, просто пакують їх пачками, просто таки вивозять, і дуже багато часу саме забирає те, аби їх в безпечні, звісно ж, місця відвести і тримати для обмінного фонду. Це дуже і дуже хороша новина. Чим також вона хороша, що начебто вже є вказівка всінівцям і взагалі пенітенціарним різним структурам, там, де тримають полоненими наших героїв, обережно тепер поводити з нашими бійцями, які в полоні. Тому що така кількість взята в полон, що може все обернутися бумерангом, так? І ви ж прекрасно знаєте, якщо вони будуть погано поводитися з нашими героями, це може аукнутись і серед бійців, яких взято в полон. Знову ж таки, заакцентую, 11 серпня під грифом, що величезна кількість є поповнення обмінного фонду. Загалом, давайте перейдемо до карти бойових дій, що відомо станом на 12 серпня по Курській області. Загалом збільшилась територія плацдарм, на якому тривають бої. 70 квадратних кілометрів додалось, тепер 720 квадратних кілометрів. Це от вся Курська частина цієї Курської області, 720 кілометрів, на яких тривають активні бойові дії. Традиційно я вам промалюю, нагадаю, де ж саме рухаються і основні напрямки боїв. Так, Суджа, ну Суджа ви ж прекрасно знаєте, це населений пункт. Від Суджі, промалюємо ось так краще, від Суджі в напрямку, звісно, Рильськ, Суджа, Льгов, ось так от. Ну і, звичайно, це є Суджа-Курськ. Ось три напрямки, будемо змикати. Три напрямки, такий от трикутник, де тривають просування сил оборони. А найцікавіше, що розповідали ворожі пабліки і Міноборони Росії, що їм вдалося начебто підійти до Суджі. Ви знаєте, прекрасно, Мартинівка є в кількох кілометрах, 8-9 кілометрів від Суджі. Давайте я промалюю краще ось так. Так от, не вдалося росіянам вибити позиції в Мартинівці, вони далі не контролюються російською армію. Загалом, по суті, хочу вам сказати, що наші бійці в дуже хорошому настрої, і маємо прекрасне відео з самого цього населеного пункту. Давайте подивимось. Дорогі українці, заїхав он в п'ятерочку заїхав. Скажу вам, вибір не очень, а тебе лучше. Слава Україні! П'ятерочку, ні, скоро тебе буде. Героям слава. Ну от бачимо, наші є бійці в Суджі, вони показують, що їхня п'ятерочка не дуже-то має що до того, аби продавати. Рухаємось далі, будемо говорити про наступний напрямок. Що ж, є в нас карта, тобто Deep State не промальовує, не показує, звісно, зрозуміло, позиції, і де що відбувається, тримають тишу. Є схематична карта лінії бойового зіткнення. Ось, ви бачите, синім кольором промальовано саме, де тривають бої і зіткнення сил оборони саме з російською армією. Варто відзначити наступне, що, і це відзначають західні експерти, особливо, що ця операція на Курському напрямку має винятково унікально потужний психологічний характер. Тому що саме ця операція в Курську демонструє неготовність армії Російської Федерації захищати ж свої території. Тобто, сьогодні вже 12 серпня, фактично тиждень тривають певні події в Курській області, і досі
вторая армія міра не може впоратися з тим, що там відбувається. Більше того, нагадаю вам, що заявив Путін на цих напрямках в трьох областях – Білгородська, Курська і також Вища область від Брянська область – що це є територія контртерористичної операції. Він не оголошує воєнного стану, тому що боїться розголосу в Росії. Також заборонено і там цим депутатам Госдуми, Дурдуми давати коментарі щодо того, що відбувається в Курській області. Ну і загалом хочу вам сказати, що є збільшення саме площі бойових дій. Найглибша точка, де тривають бої, це від Суджі, напрямку на Рильськ-Льгов. От, власне, продемонструю вам цю трасу, нагадаю, Рильськ-Льгов, Курчатова, там атомна електростанція і Курськ, саме 8-9 кілометрів від цієї траси, південніше, орієнтовно, давайте вам зараз промалюю, орієнтовно на цьому напрямку тривають бойові зіткнення з агресором. Це найглибша точка від кордону з Україною. Більше подробиць вам розповідати не буду. Скажу лише наступне, що очевидно, якщо ми говоримо про Рильськ-Суджа, цей напрямок, саме на цій трасі наступне відбувається. Розширюються фланги. Тобто не просування вперед, а саме розширення флангів. Тут південніше, північно-східніше від цієї траси знаходиться населений пункт Ольгівка. Саме там також тривають бої. Все виглядає на те, що зміцнюються позиції, які були попередні дні захоплені. Ну і варто також відзначити наступне, що Курська операція вже дає свої результати з інших напрямків. Тому що є такий рух, а теж партизанський. Вони демонструють кадри, що ті танки і ті підрозділи, які мали бути кинуті на Покровськ з Донецького напрямку, вони перекидаються на Курськ. Якщо говорити по загалом по трофейності на цьому напрямку, продемонструю кадри ліквідації танку на тралах, як це відбулося в перші дні, до речі, початку операції, зараз вже стає відомо і можна більше демонструвати. От ви бачили, так, як мінімум два танки, раніше, до речі, я вам про них говорив, тепер з'явилося відео. Власне, що це означає? Що хаотично Росія докидала, перекидала якісь підрозділи, вони не очікували такого штурму в Курській області. Відповідно, те, що танки є підбиті на тралах, означає, що вони хаотично їхали. Вони не знали, вони не бачили, і їм навіть не вдалося розгорнутися і використати ці машини. Те, що вціліло, вдається нашим силам оборони взяти на баланс. Тому що вже заявлено, є вже відео, ви зможете подивитися це і в Бутуса, в телеграм-каналі. Ось цей танк Т-80, один з найновіших, який є на озброєнні російської армії. Наші бійці зуміли його цілесеньким, неушкодженим взяти на баланс сил оборони. І тепер Т-80 працюватиме проти позиції росіян. Загалом, якщо говорити про напрямок, вчора вам розповідав, що ворог таки на Курському плацдармі дуже занепокоєний Курською атомною електростанцією, яка знаходиться на самому пункті Курчату. Власне, на цьому напрямку вони активно будують фортифікаційні загородження, виривають окопи в очікуванні атак в цьому напрямку. Також варто відзначити, про це говорити багато не буду взагалі, але губернатор Білгородської області з'являється навіть на театрі дій і Білгородська область. Так от, їхній губернатор каже наступне, Гладков, що у нас тривожний ранок, він каже про понеділок 12 серпня. Для того, щоб убезпечити життя та здоров'я нашого населення, ми починаємо переміщення людей, які живуть у Красно-Яруському районі, і також суміжний є Біловський район. На карті, де він знаходиться, ось я вам продемонструю, орієнтовні окреслення, ось ці два райони, бачимо, це вже Білгородська область, і йде евакуація населення. За деякими даними, там є вже відчутні просування. Точно відомо те, що я вам вчора казав, і можна казати, власне, під Суджею річка Псел і захід в Пліхово населений пункт. Ось, ви бачите цю річечку. І, власне, Пліхово знаходиться на цьому напрямку. Там вже були вчора бої і, скажімо так,
росіяни не контролюють це селище. Якщо говорити про наслідки Курської операції, достеменно вже відомо, що, от я вам казав, є перекидання сил, зафіксованих на, відповідно, на відео, як перекидається, от ви бачите, так? Це з Донецького напрямку, те, що мало йти на Покровськ, тепер кидається на Курськ. Їм потрібно, як оцінюють військові експерти, не менше 10 тисяч особового складу на Курськ, аби намагатися ще щось зробити. Ну, я не буду братися і казати, наскільки потрібно, тому що я не є військовим експертом, ну, але, знову ж таки, цифри такі заявлені. Про втрати. Пригадуєте, також розповідав вам про колону Норильська, яка була розбита, і там було ліквідовано майже пів тисячі ворожих сил. Також подивляється наступне, але підтвердження цьому відео підтвердження немає, а це Миколаївський Ваньок, телеграм-канал, каже наступне, що з Вовчанського напрямку, давайте повернемось до карти, ворог намагався перекинути певні формування на Курський плацдарм. Що трапилось? Їх вистежили і були накриті вони артилерійським вогнем. Вдарили по 272-му мотострілецькому полку, який, власне, працював біля Вовчанська. Як мінімум 20 є 200-х і біля сотні 300-х. В якому стані також невідомо. Підтвердження немає. Знову ж таки, це інформація від Миколаївського Ванька. Ну, як правило, Миколаївський Ваньок не займається фейками і не розкидає інформацію, яка є недостовірною. Так от, що відомо по Курському напрямку, мається на увазі, як він впливає на інші плацдарми? Через активні там дії. До речі, головнокомандувач вперше прокоментував те, що відбувається, я так розумію, на Курському напрямку. Ви бачите, так, Олександр Сирський підписав це фото, операцію продовжуємо. Очевидно, мається на увазі саме операція в Курській області. Наслідки цієї операції, вони вже є. Я вам сказав про те, що це потужний психологічний фактор, як і на росіян, так і на наших західних партнерів, тому що вони бачать, що Збройні Сили України можуть атакувати, що є вперше в цьому році, так точно, так, такими от силами. Друге, це демонструє нашим партнерам, що не потрібно боятися Росії і ядерного удару, тому що вже тиждень триває операція, і відповідно не може впоратись Кремль з цією операцією. Ну і є результати по Вовчанську, тому що заявлено наступне. Через те, що було перекинуто це 272-й мотострілецький полк, який працював під Вовчанськом, є просування в центрі міста наших сил оборони. От давайте я змасштабую. Власне, вчора також вибивали з певних вулиць цього населеного пункту, і тепер в центрі міста також наші бійці, наші герої кажуть наступне, що є якісні просування. Вони тактичного характеру, там на кількасот метрів, але знову ж таки, ви розумієте, що таке бої у місті, вони є важкими, і тим паче важкими для просування і для того, аби брати нові вогневі позиції ворога. Давайте далі рухатися по Часовому Яру Торецьку і Східному напрямку. Що хочу вам сказати, тут ситуація складна, м'яко кажучи. Заявили, власне, ворожі пабліки по Часовому Яру сьогодні, на сьогоднішній ранок, що відбувається саме безпосередньо в цьому населеному пункті. Ось ви бачите район Жовтневий і район Новий. Так от, і між цими районами біленьким кольором промалюю вам ось так от вулиця. Ця вулиця, вона називається, найменується як Недогибченка. І так от, власне, є заява від ворогів, що їм вдалося перші будівлі Жовтневого району і Нового зайти і саме частково взяти під контроль вулицю Недогибченка. І це дуже проблемно і дуже небезпечно може бути, тому що тоді під загрозою фланги наших угрупувань в районі Жовтневий і район Новий. Загалом, нагадаю вам, що ворог намагається по всій лінії бойового зіткнення перетнути канал Сіверський Донець-Донбас. Ось він так схематично проходить. Нагадаю вам, що на початку, верніше, всередині минулого тижня, бійці нашої 24-ї бригади, яка там працює, казали, що їм не вдається закріпитися саме
за Сіверським Донцем, за, перепрошую, за каналом Сіверський Донець, Донбас. Що зараз там є, невідомо, але те, як виглядає зараз Часів'яр, це просто вчора я демонстрував кадри, повністю знищений, немає жодної вцілілої будівлі, деякі будинки, багатоповерхівки зрівняні під нуль, тому дуже і дуже непросто тримати там позиції. Турецький плацдарм. Що на ньому відомо? Ну, в першу чергу, хочу вам продемонструвати кадри, прилетіло в тил ворога. Ось, власне, Горлівка від до Турецька, до наших позицій сил оборони 16 кілометрів. Ви бачите, як гарно горить в Горлівці. Що відомо по Горлівці? Що ще з 2014 року росіяни зробили такий потужний хаб і потужну таку зв'язку, логістику з Горлівкою. Очевидно, це прилетіло по... Наразі деталей немає, але там все кишить і технікою, і живою силою, і там загалом дуже багато таких стоянок для сил та засобів ворога. Будемо стежити і розповідати, що ж могло бути в Горлівці. Але, як ви бачите, приліт дуже потужний і палає неабияк. Принаймні, стовп диму на десятки метрів здіймається. По цьому плацдарму, давайте дивитися по лінії бойових зіткнень, що змінилося. Ви бачите, ситуація дуже і дуже непроста, тому що штрих-пунктиром промальовано просування ворога. Турецьк, напрямок від Дружби і Північне, Шуми, ворог просувається і його позиції від до Турецького, до населеного пункту, до центру, два, бачите, менше 3 кілометрів. Також лобові атаки від Залізного. І от, насправді, це краще, ніж могло бути. От бачите, ви штрих-пунктиром заштриховано, верніше, нові просування росіян. Це означає наступне, що вдалося уникнути нашим силам оборони оточення. Пригадайте, я вам казав, Юрівка і Нью-Йорк, власне, до Неліпівки рух по трасі. І, відповідно, з іншого флангу ворог намагається з Південне Залізне рухатися по трасі тій же самій, аби зімкнути свої позиції. Так от бачимо, що частині наших сил вдалося відійти і уникати оточення. Цілком ймовірно, бачимо, тенденція така, що наші сили повністю покинуть, власне, це оточення ще до того моменту, як ворог спробує зімкнути свої ці два фланги. Скоріше за все, що найближчим часом воно так і відбудеться. Ну і також південніше від Турецької агломерації, дивимося, Панталеймонівка і Олександрополь. Також росіяни, ворог, просунулися, все у напрямку траси, яка веде на Костянтинівку. Ось ви бачите жовтим кольором, від Авдіївки і аж до Костянтинівки. Про Покровський плацдарм. Давайте трішки поговоримо. Deep State не оновлює станом на 12 серпня зміни лінії бойових зіткнення, але варто відзначити, що просування є щодня на 100-200 метрів. Північніше, давайте візьмемо за відправну точку, це є Очеретино і Прогрес. Саме по колії залізничний ворог рухався. Південніше від цієї колії є наміри просуватися Іванівка, Лозувацьке, Воздвиженка. Ну, Воздвиженку вони вже не перший тиждень намагаються в лоб атакувати, в них не виходить. Також напрямок до Гродівки, від Гродівки до Новогродівки. Це основні напрямки зараз, де атакують росіяни. Очевидно, що ці от всі вклинення на їхніх флангах, вони будуть вирівнювати. Саме така йде тенденція. Ну і північніше від Колії, це є Желанне, Желанне перше, в напрямку до Комишівки, та ось Новожеланного. І тут також я вам казав, що можуть виникнути серйозні проблеми наших сил, які знаходяться от в цьому районі. Тому що вони рухаються з Новоселівки першої, Уманське, Яснобродівка. Фактично повністю є частина вже підконтрольна окупантами, інша частина є в сірій зоні. Ну і Карлівка, Карлівське водосховище. Були загрози ось в цьому напрямку, там де сіра зона, зараз неконтрольована біля Яснобродівки, оточення, але наші воїни вийшли з цього напрямку. Ну і загалом по Карлівці-Корахово, що відомо на цьому напрямку, тиснуть
на Карлівку і Курахове. Загалом, вибачте, по Курахове, і це демонструють, до речі, аналітики Діпсайт в своєму телеграм-каналі, регулярно використовують техніку. Пригадуєте, 24 і 30 липня були атаки масовані, одні з найбільших, дехто називав їх найбільшої колони з часу повномасштабного вторгнення, тому що там було 60 одиниць техніки. Також, знову ж таки, на Курахівському напрямку росіяни застосували техніку. Нагадаю вам, повернемось до карти, це є Георгіївка і Побєда, два стертих фактично населених пункти, і від них відштовхуючись, знову ж таки, використовуючи техніку, росіяни рухалися в бік Курахова. Вдалося відбити їхній цей штурм, 46-та бригада окремо працювала. Що вони вдома? Що штурм складався з двох колон, де було 5 та 3 одиниці техніки відповідно. Їх зустріли українські військові з допомогою ПТРК, звичайно ж, та FPV-дронами. Загалом, аби розуміли, FPV-дрони і ПТРК, вони дуже і дуже багато вирішують серед наших бійців, тобто використання цих переносних протитанкових ракетних комплексів і FPV-дрони, те, як наші апарати працюють, це просто феноменально. Так от, були ці дві колони від Георгіївки в Побєді в напрямку Курахова, відбили цю атаку. Також, нагадаю вам, південніше, це в районі вже Вугледара, Володимирівки, ось цей от напрямок, і до Костянтинівки одноіменної, і Новомихайлівка. Ось цей плацдарм, також ворог тут застосовує техніку. Загалом використання техніки на лінії бойового зіткнення, це для них з розряду розкоші, тому що вони і розконсервовують дуже багато старої техніки, ну і бережуть, звичайно ж, більше, ніж живу силу. Застосовують в переважній більшості м'ясні штурми, це очеретини, це Торецьк, це Часів'яр, а от на цьому напрямку таки інколи виділяють ту техніку, якою намагаються штурмувати наші напрямки. Ну, але безрезультатно. Чому? Тому що наші хлопці та дівчата в цих напрямках демонструють просто такі героїчні і докладають титанічних зусиль, аби відбити ці атаки. Ну що ж, і на завершення огляду карти бойових дій хочу вам продемонструвати кадри, до речі, з Курської області. З Курської області, знаєте, підпадають сумніву те, що це територія Російської Федерації. Тому що наші воїни зустріли місцеве населення, і подивіться, як воно виглядала ця зустріч. Вас не ображають? Та ні, ви нас не довезете, ноги болять. Та в нас якби тут... У нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно. Ну ладно, потихенько тоді підемо. Так, але ви українською говорите? Так, я хоч і не українка, але по-українськи, так. Так що... Слава Україні! Так, слава. Ну, ви бачите, рівень спілкування з населенням в Курській області і їхні позитивні емоції, коли вони зустрічають нерегулярні війська Російської Федерації. Що ж, на цьому завершу огляд карти бойових дій. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і діліться оглядом на 12 серпня, тому що ми повинні знати, що відбувається на нашій землі, ну і також з 6 серпня на території країни-агресорки.